Здравствуйте, шановні друзі, чекпоінт і бікборд сьогодні зустрічаються між собою. Дуже хороший збір в обох команд, і давайте пройдемося по складам. Чекпоінт 17-й, Абрамов Богдан, 99-й, Іваницький Дмитро, 8-й, Клименко Сергій, 4-й, Лазарєв Олексій, 25-й, Лазарєв Микола, 1-й, Майкоса Сергій, 3-й, Палінов Михайло, 9-й, Рахно Віталій, 2-й, Рипа Максим, 23-й, Сабадаш Сергій, 11-й, Савушкін Олександр, 5-й, Сидоренко Роман, 6-й, Степанюк Віктор, 88-й, Ферук В'ячеслав. Бікборд 21-й, Бриль Михайло, 2-й, Буряк Олександр, 11-й, Годик Андрій, 81-й, Лущик Максим, 10-й, Малик Євген, 17-й, Сагайдак Олег, 15-й, Старовойтов Петро, 1-й, Чучка Олег, 4-й, Шукатка Артем. Друзі, стартує наша гра. Ну і бікборд. Закидання вперед, непогана передача, але відбувається. Чекпоінт. Пас праворуч. Удар перший у бікборда, в ствір воріт, непогано. Перша хороша нагода забивати у червоних. Бачимо, що у чекпоінта сьогодні реально дуже хороший збір. Відразу там по дві четвірки можуть виходити, комбінувати. І, в принципі, цікаво поглянути, чи наскільки корисно буде ось ця от ротація для чекпоінта, тому що у бікборда менше замін. Удар. І тягне голкіпер цей удар. Розіграли кутовий простріл, буде аут для червоних. Не проходить пас. Передача назад. Лущик розіграв аут. Старовойтов аут заробляє. Хоча в такій ситуації дуже добре, що не обрізався. Все ж таки, і м'яч вийшов на аут. Хороший момент. Самовіддача зараз у Ферука. М'яч вибиває в аут в такому підкаті. Це означає, що сьогодні все ж таки боротьба буде напружена. Чекпоінт з м'ячем. Степанюк на підбиранні, але невдало. Діє з м'ячем. Закидання неточне. Фол для чекпоінта. Готує удар. Удар здалеку. Старовойтов заблокували цей удар, ну, звісно, відстань доволі була занадто великою. Ще один аут майже з тієї ж самої точки. Ну що, неправильне ведення ауту, поспішив в цій ситуації Старовойтов. Пас праворуч, Ферук. В'ячеславу дають проходити, він пасує ліворуч. Савушкін. Степанюк. Чисто все, сам падав Віктор. Ой, не проходить цей пас.
Абрамов. Богдан пасує в центр. І що? Як же ж класно зараз втікає від суперника гравець, але не вдається Савушкіну обійти опонента. Класно, Сидоренко там втікав. Пас в центр не проходить. Абрамов. Не проходить передачу Богдана. Сидоренко пасує назад, Ферук грає на Абрамова. Ну і чекпоінт взяли м'яч під контроль, але бікборд перехоплюють. Старовойтов хорошу передачу виконував. Не проходить вона. Старовойтов, удар його заблокували. Закидання, тут Абрамов. Вибиває м'яч в аут. Абрамов на підбиранні. Відібрали м'яч зараз у бікборд. І що, може вийти? Атака, Абрамов продирається. Продирається, але вже наприкінці цього моменту зупиняє його суперник. Пас ліворуч, простріл. Ні, це гол, гол. Забиває Лущик з передачі Старовойтова. Скидання вперед. Не пройшла передача на Палінова. Закидання по флангу. Простріл. Що там, все чисто, м'яч відібрали, контратака, чекпоінт. Праворуч передача і випускає м'яч за межі поля Рахно. У хороший дриблінг. Фол. Фоли в цій ситуації Шукатка. Артем. Один-один тепер за фолами. Передача у вільну зону. Тут Рахно. Скидка в центр. Знову Рахно. Лазарєв. Микола. Спрямовує передачу на Степанюка Віктора. Той назад віддає. Закидання вперед. І Чучка м'яч забирає. Контратака бікборд. Чисто м'яч відібрано, передачу віддати. Пізно. Фол. Два-два за фолами. Ну і стандартне положення для команди чекпоінт. Лазарєв Микола біля м'яча. Буде удар. Удар Чучка впевнено м'яч забирає. Ну і вкидає м'яч в поле. Вдалося зачепитися тут Годіку. Лазарєв віддає назад.
Ну і вільну зону віддавали на рахну Віталію. Швидкості тут не вистачило. Справді дуже, дуже потужна була ця передача. Пас ліворуч. Хороша комбінація від червоних. Атака правим флангом. Малік. І вибиває м'яч Лазарів Микола. Пас назад, в дотик, передача від Старовойтова і удар. Розбираємо, розбираємо. Непоганий момент, удар від Бриля. М'яч вибито. Закидання по флангу, не проходить ця передача. Пас назад, Абрамов. Абрамов, хороша передача, Лазарів, Микола. І в ближній кут намагався він поцілити. Поля і Бодя на своєму. Бодя вище, права. Слава, тебе. Закидання вперед. Спокійно тут відбулися гравці. Чекпоінт. Чи вийде в них атака? Пас назад і удар в дотик від Степанюка. Льоха, право! Пас в центр. Ну і здалеку передача, але як же ж тут не вдається замкнути цей пас Брилю. Кидання м'яча, відбувається Малік. Євген в атаці. Передача в центр, Бриль. Бриль грає ліворуч. І перехоплення. Все, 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 Мішенька, не проходить ця передача. Може вийти контратака. Лущик. Лущик сам пробиває, але повз ворота летить м'яч. Степанюк. Віктор поки не розлучається з м'ячем, ось лише зараз відпасовує на Клименка. Ферук. Ферук. Пас п'ятою не проходить від Сидоренка. Передача праворуч, Старовойтов, контратака, бікборд, хороша комбінація і удар. Ні, це був пас. Це був націлений пас, але акцентованим ударом ця атака все ж таки не завершилась. Передача вперед. Буряк пробиває, знову таки невлучно. Буряк відбиваються гравці.
Бачимо, пошкодження Будяк отримує. Продовжується у нас гра. Можна, Макс! Вибивають м'яч після проходу Абрамова. Пас назад, Фрук. Грає в центр. Передача по флангу і фол. Фол для Бікборд. Три два за фолами. Пас в центр. Не вдається Абрамову м'яч обробити, але зараз Богдан ледь не відібрав м'яч ще й з хорошим розвитком в атаку. Передача низом, не точно. Хороша комбінація. Але знову бачимо, що не точно. Класна передача і пробитий удар. Занадто легкий для Чучки. Ще можна пробити, ледь не втрачає. Зараз м'яч, Лущик, їде опорна нога. Тайм-аут у нас, друзі. Друзі, продовжується гра. Цей пас не проходить. Розстріл кутовий. Розігрують червоні кутовий. Простріл, м'яч вибито. Можна ще забивати. Хороший удар і добивання. Комбінують чекпоінт на власній половині поля, але невдало це роблять, м'яч випускають. Ну і бікборд розігрують аут. Пас під удар. Старовойтов пробивав, удар його заблокували. Ще один момент. І не залітає м'яч. Ось такі от фінальні хвилини першого тайму у нас від бікборд. Дуже добре вони атакують. І мають набагато більше шансів забити ще, ніж суперник. Чекпоінта поки що виходить більш-менш непогано захищатись. От в атаці не так все добре. І бачимо ось зараз ще один момент. Не влучає по м'ячу Лазарів Олексій. Ну і хтось би мав піти на цю передачу, але ні Лазарів, ні Фарук цього не зробили.
Лех, левее, Лех, левее. І перехоплення. Абрамов набирає швидкість. Ні. Засильно м'яч відпускає від себе Богдан. Пас на Старовойтова, але ж правою в нього не такий хороший удар, як лівою. Яка помилка, але Чучка просто бездоганно грає. На виході простріл і момент, який втрачає чекпоінт. Просто 100% нагода у Лазарєва Миколи забивати. Ферук м'яч вибиває. Сидоренко удар низом, Чучка. Диво реакція. У... Олега. Ще один простріл. Ну, цей розіграш не точний. Тайм-аут у нас, друзі. Хвилина. Залишається до завершення першого тайму. Друзі, продовжується наша гра, точніше, добігає кінця перший тайм. Бачимо пошкодження у гравця бікборд. Медицина 2019 без врача. Давай. Как там? Спасение утопающих — дело рук самих утопающих. Ключ не остановит, ключ. Самообразование. Фол. 3-3 вже за фолами. Останні секунди вже спливають. Ще один фол. 4-3 за фолами. Ну все, друзі, у нас перший тайм завершується. Ми йдемо на перерву. 1-0. Бікборд поки перемагає чекпоінт. Друзі, стартує другий тайм. Чекпоінти, бікборд. 0-1. Рахунок після першого тайму.
Закидання вперед Абрамов. Абрамов не встигає за м'ячем. Закидання і вибиває Фарук цей м'яч. Пас по флангу. Фол для чекпоінт. 1-0 за флами у другому таймі. Удар прямісінько в Абрамова. Ще один удар, але цього разу це було схоже на передачу. Туди, на дальню штангу від Старовойтова. Не прийшла вона. Перехоплення. Абрамов грає назад. Ферук. Ферук. Пас в центр не проходить. Удар низом. Бікборд в атаці. Не залітає м'яч. Хороша нагода на контратаці була. Забити зараз у них. Старовойто відходить назад. Ферук на Абрамова. Її можна пробити. Ні, це передача, але незручний пас у відповідь отримав Абрамов. Ух, класно все це виглядало. Шкода, що передача не пройшла. Один-один за фолами. Якась незрозуміла передача від Степанюка. Лег між ними. Двоє вводячі. Закидання по флангу. Хто ж виграє боротьбу? А тут на підбиранні Шукатка. Перший. Ортем пробиває і сейв голкіпера. Хороший момент. Удар прямісінько в руки голкіперу. Прилітає м'яч. Фол для бікборд. Пас на протилежний фланг. Степанюк. Степанюк в центр зміщується і пробити дають йому в цій ситуації ще один удар. Закидання вперед. Степанюк. Ну і Степанюк назад віддає вже втрачений момент, коли можна було віддати доволі таки вигідну передачу. Старовойто грає праворуч і чекає на передачу у відповідь. Ну, хороший же шпас на Лущика. Але м'яч не доходить до Максима. Як же ж тут не забиває в цій ситуації Рахно. Були апеляції до судді з приводу порушення правил, але начебто все чисто, каже суддя. І зараз теж. Ще один момент. Цього разу знову не забиває. Бікборд. Льока на своєму. Давай, пацани, не літай.
чуть-чуть давай. Пас в центр. Дали розвернутися Лазареву Олексію, але пробити вже змоги не було. І що контратака може вийти у бікборд, але встигли вже повернутися гравці у синіх футболках на власну половину поля. Хороша розрізна передача, не дотягується до м'яча Старовойтов. І неточний пас. Пас в центр Фарук, може й пробити, ні, він віддає передачу. Який же ж момент, як тут не забиває Савушкін, це ж взагалі неймовірно. 100% нагода і там стійка. Фол. І 3-1 за фолами. Давай, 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 Малінчик, надо забить, Малінчик. Ну що ж. Готує удар Степанюк і забиває. Забиває Віктор Степанюк. 1-1 рахунок. Ззаді внимати, назад. Пожалуйста, давайте ззаді отіграємо. Є сам зліва. Не в плен, внимательно. Сань, хвост мячом. Середину, середину ближче, Слава. Один. Шире, шире, батька, шире. Ой, ширину, є тут. Слава, дам поправку. Сань, шире, Сань, вище, Сань. Сань, бери, Сань, здорово. Ніже. Ну що, хвост мячом. Ближче, ближче! Один-один і вже цікавіше має бути. Сіль, ключ сюди. Ключ, ключ. Зачем? Боді будеш? Ключ. Зачем? Ти здесь сиди работай. Ниже отстали. Санечка, выскакивай, Сань. Тихо. Давай, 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 вот это ну. Ниже! Колено право. Сань, у тебя тот. Ключ, не мух. Пробку. Пожимай, пожимай, пожимай. Вот оно. Умнички, пацаны, Саня, давай, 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 забить. Можно? Реф, вот, избеги тебя, вот. Сань, дальня. Вот, избеги, вот. Фарук відіграє назад. Передача в центр, непогано. Абрамов. Абрамова вже накривали, тому він швидко віддав передачу назад. Закидання, тут Чучка. Чучка Олег впевнено грає. Передача в центр проходить. Продовження атаки праворуч, можна пробити. Відбиває голкіпер цей м'яч. Удар низом. Кутовий. Постріл. Яка ж комбінація класна від бікборд. Не вдається забити. Все ж таки зуміли відбитися в цій ситуації гравці чекпоінта. Старовойтов грає назад. Знову Старовойтов в центр. Поджимай, поджимай. Ой, на.
Пас по флангу не пройшов. Передача по флангу. Що тут виривається Старовойтов? Пас ліворуч, Буряк. Ну що ж це за передача тут така? І Ферук набирає швидкість. Як же ж самовіддано блокує його удар Старовойтов. Пас вперед перериває цю передачу Лазарів Микола. І удар не залітає м'яч. Хороша нагода у Шукатки. Продовжується атака бікборд. Фол. Его не должен догонять, бля, играть с ним. Уже ноги, блядь. Клим, Лёх. 2-3 за фолами. Ноги. Ну и удар невлучный. Три сзади. Пас по флангу. Не вдається обійти суперника Лазареву Олексію. П'ять просів, подожди. Клім, чуть саху. Сі, добігає туди, сі, далі. Він не може залатити. Просіть на лінію, пусть відходить. Тише! Второй, боже, просів второго на лінію. Братан, є Клім, братан, є Клім. Коля, быстрее, чуть-чуть. Пас назад, тепер чекпоінт. Контролюють м'яч. Кутовий. Быстрей, парни, быстрей, время. Есть три. Три есть. Лёх, далі. Закидання не доходить, передача до Степанюка. Все, Коль, не убігай, лізь до роботи. Кутовий удар. Водя Клима. Серики, дві, ігрока забирай. Серики, не стой, просто. Стой, стой, стой. Лёх, та не надо в ворота біжати. Удар. Заблоковано ще один кутовий. Лёх! Туди, Лёх. 2 метри відстань. Та не надо... Хороший момент міг Лазарів Михайло Олексій. Олексій Лазарів міг забивати. Ось зараз момент і сейв голкіпера. Чекпоінт. Та перебрусь. Ніже! Давай. Старовойтов набирає швидкість. Хороший підкат від Степанюка. Старовойтов. Хороше переведення могло б вийти. Продовжується атака. Ні, все ж таки пригальмували. І удар був з ворота. Слава. Рака, давай, Рака. Туда, Рака. К нему, назад. Ключ. Пас по флангу, не точний. Савушкін не туди чекав передачі. Закидання вперед, тут перехоплення. Старовойтов. Переводить праворуч. Вище, Рак, вище. І заблоковано цей удар. Він в нього вбігає.
Право, ключ, право. Право, перебили. Стурвуй ту, ледь не помиляється, але м'яч зберігає. Можна ліворуч продовжувати. Ну що це за пас у відповідь від Савушкіна? Не зрозуміло. Ніже! Перебирайте! Так фол, аут неправильно. Какой фол? Рака, ближе, блядь! Ага. 3-3. 3-3 по фолам. Вот с мячом. Ближе, да? Не дай выйти. И по взворота снова мяч пролетая. Рахно. А от для бігборд. Тут грамотно дуже грає в цій ситуації Лущик. М'яч не пускає. Закидання. Рахно встигне. Встигає на м'яч і ще й передачу виконує, але не точно. Абрамов. Його закидання. Удар лівою. Чучка без проблем відбиває. Не проходиться передача, перехоплення, але Старовойтов грамотно дуже відпрацьовує в захисті. Абрамов здалеку б'є. Абрамов по флангу, хороша передача, але ж не встигає на неї Сидоренко. Роман. Ближе, Льох, ближе. Роман, твоє вище. Вже перед ним. Сіть, твой з м'ячом. Льоха, блядь, не бросай своєго. Хороша комбінація від бікборд. Грамотно вони зараз атакують. Але м'яч відібрано і все чисто. Старовойтов тут же собі повертає. І четвертий фол для чекпоінт. 4-3 за фолами. Коль, перебирай. 2-2-2-2. П'ятий номер, чекпоінт жовтий поставив. Ти будеш внимательно. Та будь ближче стань. Сидоренко отримує жовту. Старовойтов. Пас під удар. І немає голу. Який же ж момент. Остання хвилина вже. Очевидь, зараз буде. Матчу у нас нічия. Пас назад. І тайм-аут бере чекпоінт. Убрали. 5 минут.
Друзі, продовжується гра. Останні секунди матчу. Помилка при передачі. Контратака бікборд. Удар низом. Не точно. Старовойтов. М'яч вибиває Абрамов, не точно. І все, друзі, на цьому гра завершується. 1-1, бойова нічия. Так, ну, на вашу думку, наскільки от ця нічия – це закономірний результат чи рахунок по грі? Да, по грі 100%. Як у нас були моменти, так і у бігбордах. Хочу поблагодарити суперників за гру. Сказати спасибо своїм ребятам, які дотерпіли і відігралися з 1-0. І добили одне очко, да. Потеряли два, потому что они нам были нужнее. Ну ничего страшного, еще две игры впереди, будем бороться. Вы сказали, дотерпели. То есть все ж таки суперник сегодня вас переважал, так? Не, ну тут как, дотерпели в качестве того, то, что доиграли, да, нигде не обрезались, фатальную ошибку не сделали в этом смысле. А соперник, я не скажу, что они переважали нас. Игра была равна, у них своя тактика, своя стратегия игры, у нас чуть другая. Вот, ну, где-то не получилось у нас сегодня свою игру навязать вот, сопернику. Так, в принципе, ничья по счету и по результату, и по игре, я думаю, закономерная. Спасибо вам, успехов. Спасибо.